Тернопіль – одне з перших міст в області, яке позбулося радянських назв 13 вулиць. Також змінили назви парку і теплохода. Серед залишків комуністичного минулого в обласному центрі – меморіал «Вічний вогонь» у старому парку. Загалом на Тернопільщині ще 135 вулиць мають радянські назви. Їхній список оприлюднив громадський активіст, голова організації «Декомунізація Україна» Вадим Позняков. Якщо брати Тернопільську область, то можна наголосити про те, що вона одна з найуспішніших процесів деколонізації, денацифікації. Вже залишилось порядка 100 вулиць, і, наскільки мені відомо, найближчим часом, найближчі кілька місяців вже їх взагалі не буде. Але є питання в тому, що досі не розпочався процес демонтажу пам'ятників радянським солдатам, їх ще дуже багато по територіям громад Тернопільської області. Такі пам'ятники не завжди підпадають під закон про декомунізацію, каже завідувач відділу обласного центру охорони та досліджень пам'яток культурної спадщини Сергій Грабовий. Об'єкти, котрі пов'язані з вигнанням нацистів з України, не вважаються комуністичною символікою. Можна дискусувати з того приводу, з цього питання, але в принципі, якщо глибше вдуматися і зайнятися цим питанням, то така думка дійсно має право на існування, тому що заперечувати той вклад і факт українців у перемогу над нацизмом – це неправильно. Як варіант – осучаснення або видозміна монументів, каже дослідник. З 24 лютого минулого року на Тернопільщині були демонтовані або видозмінені 18 пам'ятників та пам'ятних знаків. Про це повідомила директорка Департаменту культури і туризму обласної військової адміністрації Світлана Байталюк. Серед демонтованих – пам'ятник Пушкіну і літак Міг-17 у Тернополі, танки Т-34 у Збаражі, Чорткові та Заліщиках. Стела на честь 50-річчя жовтневої революції ще досі є у Гусятині. За словами заступниці селищного голови Гусятина Наталії Мацько, у громаді діє спеціальна комісія, яка визначає, що робити із такими пам'ятками. Каже, невдовзі їх приберуть. А те, що стосується цієї стели, то було прийнято рішення про її демонтаж в зв'язку з тим, в зв'язку з законом про декомунізацію, також те, що вона була побудована в 70-х роках, вона трохи в такому не дуже вже хорошому стані. Плануємо, що як тільки розпогодиться, потепліє, ми її обов'язково знесемо. Це приклад декомунізації пам'ятників у селі Дорофіївка під Волочиської громади. А так змінився монумент у селі Кривеньке, що поблизу Чорткова. У селі Великий Кунинець Кременецького району на пам'ятнику радянському солдату затерли слово «соціалістична». Тобто пристосування, воно означає, що об'єкт не повинен втратити свого предмету охорони, тобто тої історичної цінності і властивості, яку він представляє. Тобто якщо він був на позначення в пам'яті жертв Другої світової війни, тобто і він повинен залишити це своє призначення. Але вигляд він може поміняти. Сергій Грабовий разом з колегами направили у Міністерство культури та інформаційної політики України перелік об'єктів, які належать до культурної спадщини і не підлягають демонтажу. В результаті у нас приблизно з 1500 об'єктів історії монументального мистецтва залишилось близько 300. Тобто фактично 1100 об'єктів ми будемо вважати такими, що не підлягають занесенню до державного реєстру. За словами Сергія Грабового, такі пам'ятки втратять свій охоронний статус. Зносити їх чи залишати вирішуватимуть органи місцевого самоврядування. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.